Всім доброго ранку. Сказати, що добрий, неможливо, тому що у нас жахіття, що відбувається. Почалося з Одеси, пішло. У нас, ви чуєте, у нас учора цілий день лив проливний дощ. Зараз у нас отака завірюха, а я не підготувала собі сапоги. Дивіться, каже товщина. Зараз буду піднімати Дмитра. Будемо вигрібати трішки цей сніг. І саме... І саме головне, що мені сьогодні назначено змінювати резину. Я не знаю, як працюватимуть вони чи не працюватимуть. Але горе велике, особливо для Одеси. Дивіться, уже під забором, але ще дорога нічого. Он уже Вовік кидає сніг. Бачите, він там на повороті, то в нього там взагалі накидало дуже багато. І до мене переходь, Вов! А мені на 9 резину міняти, я не знаю взагалі як, прикиньте. Це дурдом. Такі очередя були, що я не встигла поміняти. А мені сьогодні, на сьогодні. Коротше, все буде нормально. Воно таке вологе, слава Богу, що нема ще такого великого морозу. Приморозок маленький. Це все позамерзало. Дивіться, позабивало. Як провода відіпає. Це ж може пообривати і все. Але попереджали, ми всі знали, що таке буде. Тільки того, що ми, знаєте, які, ой, як в обличчя. Ми такі, що думаємо, та, авось принесет. А воно не пронесло. О, бачите, навіть і на машині там сніг, але зараз будемо відкидати. Зараз зателефонує Діма, тому що з кожною годиною все гірше буде. Так що такі справи. Що, бригада УХ уже працює. Зараз і бабушка вийшла, тільки Сашуня спить. Та їй ще тільки цього не вистачало. Зараз Діма, у нас, розумієте, ще де сквозняки. Зараз Діма розчистив ту, що ми на драбину залізли. Зняли резину. І одягайтеся, будь ласка. Учора, ой, дивіться, як занесло. Занесло наш холодильник, цю солянку повністю вся замочена. А оце молочко, воно прокисло. Я не знаю, чому ця фірма, це просто жах. Таке гірке, ну як полин, не можна в рота взяти. Не можна взяти до роту. З чого вони його роблять? О, бачите, ключі висять. А куди ти, синок? А ось о, ключі. Перчатки. Уже глуха зовсім. Да, руки мерзнуть, бо я теж деревесні взяла. То руки мерзнуть. У мене там рукавиці є. Це ж рукавиці теж цілий пакет для зимової рибалки. Я так в перчатках не ходжу. Але воно ж все десь складене. Чи на горищі. Ми зовсім не чекали цього. 3 дні. Не знайшов? Куртка моя, де балонівая? Балонівая? А, десь я її в шкаф поклала. Я тобі зараз дам свої. Підожди. Там перчатки. Ну, будемо зараз шукати там де. Зараз нам треба по-бистренькому це все зробити. Які чудові. Виходь давай. Рукавиці красиві, диви які. Давай, іди. І пальці закриваються і все. Вон роботник іде теж. Прямо роботників нема де й плюнуть. І оце так. Ну там до. Там не дуже. Надо зараз я візьму ворота відкрию, подивимося, що ми виїдемо чи не виїдемо там. Та я думаю, що. Проблема в тому, що ну, нагнітає оце сквозняки по двору. Все на рози, да, синок. І воно отакі кучі нагрібає. А він, я йому свої дала. А, вже дала, хай. Ні, ти краще так на рози. О, все, бо зараз каже команди. Ти мені рози прикривай, синок. Отак, так. Да. Та ну ні, отак просто пхай туди, да і все. Так, зараз я піду гляну
Ага, мені треба на... Фу-ху-ху-ху-ху. Ви тримайтесь, тримайте, щоб не знесло вас вітром. Мам, мені оцю треба. Цю, дай мені, будь ласка, цю. Цю, мені треба лестницю відгребти, бо мені ж наверх треба. Та дай, мам, ну дай, ну що я буду битися з тобою. Глянь. Іди в хату поки, я тебе кажу, що ми самі... Ось дивися, ось отут позмітай оце. Де... Ну, а ти не треба. Ми просто спішимо, тому що нам на 9 годин, треба все це ще зробити. Зараз я... Дімка сюди відкидав. А, він уже прочистив. Зараз я візьму ключі. Ну, я зараз ще трішки так, тому що... А, ще ж не знайшла. Зовсім не підготовилась. Зовсім до сьогоднішнього дня. Так, ладно. Вибачте, буду зараз швиденько все робити. Так, я зараз швиденько тут прочистили, де перше. Діма зателефонував, каже, все працює. Значить, ми зараз грузимося. Я тут взяла тряпки, тому що колеса ж великі, вони не всі влазять в багажник, два в салон. А салон, щоб сідушки не засрати, бо воно ж мокре все. Я ж кажу, що я навіть машину розчищала, вон там щітка, благе діло була на цьому. Тому що багажник повністю закидало. А тут, я думаю, що ми виїдемо, небагато снігу за цього, воно отуди гребе все. Так що зараз я буду готувати, а Діма поліз за колесами. Тоді в нас просто, знаєте, як називаються? Заміна кольос. Я не знаю, по якому методу. Бачите, я заслала, тому що стоя отак треба ставити, щоб воно ж не вимазало сідушки. Фух, ну нічого. Вже все себе зібрали. Саме головне, потихеньку доїдемо. А резина така, що... Он, несе. Давай, мені одне, я туди перенесу. Нехай, відкривай. Одне на ту сторону, на ту. Так, стоячи, синок, всовувай. Не на сідушку, а між сідушками повинно влазити. А чого не полазити на сідушку? Воно ж замаже. Ні, я ж там закрила. Ну чого так не полазити? Ну не знаю, Саня так робив. Ну давай з тої сторони. Ну замаже його. Все, давай. Та витрим, там же ж дермантин. Я ж роблю так, як Саня робив. Він отак ставив їх. Отак, все. Все, готово, ми готові. Так, тут все відкрите, все, хорошо. Так, йдемо. Пийнемо чайку, та й будемо їхати тоді. А це слава Богу, що великого мороза нема, Дім, що воно ще під низом мокре. Часник накрило, ой, слава Богу. Чи? Слава Богу. Фух. А що біля двору російського? Та не треба потім, Дім. Воно трошки як притихло, ти бачиш, вроді трошки, да. Слава Богу. Все, не, а може вітер притих, слава Богу, Бог з нами, я ж кажу, що допомагає. Так. Тобі чай зробити, чи що? Та йдемо до постілі, та поїдемо. Що? Що, не їсти хочеш? Ні, ну їстимо. Я сьогодні понеділок хочу щось їсти. Столянка стоїть, все відкрите. Все відкрите, ну ми молодці. Вчора поснули, як оті мухи. Поснідали, мамин сніданок уже за холону. Ма, воно вже все холодне, йди, я ж його поставила. Та мені нам, ми вспіваємо, цілий день будеш віником гратися, туди-сюди, напада будеш, іди давай. Уже такий сніг убрали, щоб не затапталося, все хорошо. Ну так хай мете, ти що будеш, щоб сніг не впав, хай. Ну тут треба ж дивитися, бо щоб не на... Та нехай падає, що тобі він, ма. Хай падає. Одягайтеся добре.